Поблизу Станиці Луганської горить замінований ліс. На території місцевого лісництва сталося займання на загальній площі близько 20 гектарів. Вогонь не гасять, бо земля буквально нашпигована боєприпасами. Під час обурювання місцева пожежа стався вибух, внаслідок чого отримав контузію та поранення руки тракторист. Піротехніки проводять роботи по розмінуванню місцевості. Працюють також 110 вогнеборців та 25 одиниць техніки.